Рот Раутштайгер живе в австрійському містечку Браунау вже понад півстоліття. Коли жінка виглядає з вікна, то бачить дім, у якому народився Адольф Гітлер. На її думку, значення цієї будівлі переоцінюють. Він прожив тоді своєю родиною всього 2 тижні після народження. Тоді він був ще немовлям. Це немовля через кілька десятиліть стане найжорстокішою людиною 20-го століття. Тепер міністр внутрішніх справ Австрії хоче знести цей будинок у містечку Браунау. Нинішня власниця будинку відмовляється від будь-яких коментарів. Можливість знесення не обговорював з нею навіть мер міста. Та уряд ухвалив примусово вилучити майно. У Браунау це викликало багато дискусій. Ця експропріація трохи підозріла. Той факт, що в такій країні, як Австрія, можна ось так просто вилучити будинок. Багато жителів Браунау вважають, що це неправильно. Що робити з будинком Гітлера? Це питання обговорюють і в цигарковій крамничці. Навіть якщо тут буде просто яма, люди знатимуть, що тут було раніше. Будинок Гітлера також є на листівках. Звісно, із зображенням меморіального каменю перед будівлею. Його привезли з концентраційного табору у Маутгаузені. Напис на ньому застерігає від злочинів націонал-соціалізму. Та знесення будинку буде остаточним лише на перший погляд, застерігають політологи. На їхню думку, це просто репресія, а не конфронтація. Це свого роду страта будинку. Але тоді не буде шансів його, так би мовити, ресоціалізувати, якщо просто відсікти йому голову. Політологи вже запропонували перейменувати будинок Гітлера в будинок відповідальності. Там молоді люди з усього світу мали б змогу дізнатися історію жахів, скоєних у 20-му столітті. В інтернеті цю ініціативу підтримали вже понад 4 тисячі людей. Та не лише місце народження Гітлера стало для жителів містечка проблемою. Навіть сама назва Браунау нагадує про коричневу форму нацистів. Деякі навіть вважають за краще перейменувати місто. Та Ротрауд Штайгер про зміну назви міста такої ж думки, що й про знесення будинку Гітлера. Це не змінить історію. Якби то було так просто. Зніс будинок, і історія стала іншою. Так що, я думаю, це безглуздо. До того ж, що вони потім збираються там побудувати? Питання, на яке ні в кого поки немає відповіді. Хоча жителі Браунау і далі прагнуть позбутися від примари минулого.